Вітаю, друзі! В етері Суспільного програма «Тема дня Крим». Сьогодні її для вас проведу я, ведуча Лариса Волошина. 26 квітня 2016 року російський окупаційний Верховний суд Криму оголосив Меджліс кримськотатарського народу екстремістською організацією, а також заборонив його діяльність як на території Російської Федерації, так і в окупованому Криму. У вересні того ж року це незаконне рішення підтримав Верховний суд Російської Федерації. Вже 4 роки представницько-виконавчий орган корінного кримськотатарського народу працює поза межами Криму, тобто в столиці України Києві. Як оця робота в вигнанні, як вона відображається на ефективності Меджлісу, на його лідерах, на розриві лідерів представницького органу з народом, а також якими є перспективи повернення представницького органу на окупований півострів. Про все це ми сьогодні з вами поговоримо в нашій програмі. Ми чекаємо на зв'язок з Рифатом Чубаровим, головою Меджлісу кримськотатарського народу. А поки я хочу зачитати вам порядок дій, який передував цьому рішенню окупаційного суду. Тож нагадаю, що російський окупаційний суд розпочав справу 26 лютого, так звану справу 26 лютого. Мова про мітинг, який провели представники кримськотатарського народу під Верховною Радою Криму на заклик зберегти територіальну цілісність України. Фактично в той день кримськотатарський народ висловив свою волю, що він хоче бути вільним на своїй землі і не сприйме жодної окупації, жодних посягань Російської Федерації, а ні для кого не було секретом, хто стоїть за рішенням, за чутками проголосувати за доєднання до Росії. Так от кримські татари тоді одностайно висловилися, що Крим належить корінному народу. Що ж після цього окупаційна влада через деякий час розпочала кримінальні переслідування учасників цього мітингу. По цих справах, по справах 26 лютого було засуджено кілька людей. Ми пам'ятаємо, як це відбувалося, коли людям, просто учасникам, які прийшли на площу висловити свою волю, висувалося звинувачення в тому, що вони, мовляв, вдалися до насильства, що вони нанесли якусь шкоду майну і життю і здоров'ю громадян. Після цього, крім звичайних людей, учасників мітингу, також були висунуті звинувачення і лідерам кримськотатарського народу, Меджлісу кримськотатарського народу, зокрема Ахтему Чийгозу. Його звинувачували в організації масових заворушень, які спричинили шкоду для здоров'я і безпеки громадян. І от по цій справі, після того, як окупаційний суд виніс свій вирок, по цій справі, завдяки ще поки йшли ці справи, вже тоді Російська Федерація вирішила і здійснила це рішення, вони оголосили Меджліс екстремістською організацією. Іншими словами, актом екстремізму окупанти вважали дію мирний мітинг, який відбувся навіть в той період, поки вони заперечували, що вони приймали участь у подіях зими 2014 року. Після того, як відбулася заборона, так звана заборона Меджлісу, його діяльності на території окупованого Криму, відбулася низка переслідувань. Керівники були просто депортовані з Криму, їм було заборонено повернення на батьківщину. Це торкнулося як лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, так і Рифата Чубарова. Багато дуже людей просто не змогли потрапити до домівок. Після цього почалися переслідування рядових членів. Ми знаємо, що окупанти намагалися створити фейкові органи влади, так зване фейкове представництво, але в них нічого не вийшло. Тож ми хочемо проаналізувати, що відбулося за весь цей період і чи дійсно є перспектива повернення Меджлісу. Тож з нами вже на зв'язку Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, пане Рифате.
Добрий вечір. Ну от ми з вами, я хотіла б обговорити той момент, що попри ту незаконну заборону, яку здійснив окупаційний суд і потім підтвердив Верховний суд Російської Федерації, вони не мають права на такі рішення, ми все це розуміємо, але ж 19 квітня 2017 року було проміжне рішення суду ООН, де чітко говорилося, що окупанти мають забезпечити діяльність Меджлісу на півострові, ба більше вони мають допустити лідерів Меджлісу на Батьківщину. І все це не виконано, досі не виконано. Я хочу спитати вас, чому так сталося, що окупанти дозволяють собі не виконувати проміжне рішення суду? Адже проміжні рішення інших судів, як то по морському праву, вони виконали. Ну, дивіться, російські окупанти дуже чітко собі усвідомлюють, що при тієї єдності кримсько-татарського народу, яка і сьогодні зберігається, відновлення можливості для діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, це означає просто повернення того механізму, який запустить процеси деокупації Криму на абсолютно іншому такому рівні. Вони просто бояться потенціалу Меджлісу кримсько-татарського народу і регіональних місцевих меджлісів. От до того, як ви мені потелефонували, я взяв з своєї тут папки, з чого все починалося, і це була заява так званого прокурора Криму Поклонської. Вона була нею підписана, це заява 15 лютого 2016 року. Це заява до Верховного суду Республіки Крим. Тобто розуміємо всі, що все це неправомочне, незаконні органи, все це окупаційне. Вона тут перераховує на 10 сторінках всі ті звинувачення на адресу Меджлісу, і потім в кінці указує, я хочу це процитувати, буквально одне речення. Вместе с тем, деятельность Меджлиса носит межрегиональный характер, и она направлена на два региона Российской Федерации – Республику Крым и город Севастополь, где им создано свыше 370 регіональних і місцевих структурних підрозділень Меджлісів. Тобто вона тоді чітко указує на те, що саме через цю структуру кримсько-татарський народ тоді мав структуру, яка дозволяла йому зберігати і цю єдність, і цю змобілізованість. І вони були впевнені, що забороною Меджлісу кримсько-татарського народу їм вдасться оцю єдність кримсько-татарського народу, просто, знаєте, зруйнувати. Але, як бачимо, 4 роки показали те, що їхні очікування, вони не відоправдалися. Вони не могли відоправдатися, бо всі наші люди, вони залишаються на місцях, і вони серед народу. Те, що Росія не виконує проміжне рішення Міжнародного суду ООН, яке було прийнято у квітні 2017 року, тобто наказ про те, щоб відмінити заборону на діяльність Меджлісу кримськотатарського народу і відмінити заборону на вільний в'їзд, виїзд в Крим і з Криму керівників Меджлісу кримськотатарського народу. Це говорить про те, що Росія вбачає Меджлісу той орган, який може внести просто кардинальні зміни в поведінку кримського населення, і в першу чергу кримсько-татарського, а друге, воно не буде це виконувати, оскільки це тоді просто руйнує її ставлення до Криму як до своєї власної території, нібито. Ну і тоді виникає питання про санкції за невиконання. І коли вони можуть настати, тому що є наказ. Наказ – це така
ну, дуже серйозна форма, наказ суду. От якщо окупант його не виконує, от коли суд перевірить виконання свого наказу, і хто має давати звіти про те, що наказ не виконаний? Ну і зрозуміло ж, це перше питання, що їм буде, що буде окупантам, що буде Російській Федерації, якщо суд визнає, що його наказ, просто його проігнорували. Дивіться, Росія, виходячи з своїх зобов'язань, вона, вибачте за тавтологію, вона зобов'язана виконувати рішення Міжнародного суду, і Російська Федерація була впевнена, даючи згоду на розгляд цього питання, що рішення будуть на її користь. Оскільки цього не сталося, вона цього виконувати не буде, але в той же час і на великий жаль, це перший такий випадок, і немає такого механізму, щоб застосувати силу проти країни, яка засуджена Міжнародним судом, але не виконує рішення. Мало би бути, єдиний є вихід – це рішення Ради безпеки ООН. Рада безпеки ООН має розглянути ситуацію, коли країна, член ООН не виконує рішення Міжнародного суду, і застосувати проти неї відповідні санкції, аби змусити її виконувати рішення Міжнародного суду. Ну, ви розумієте, що Росія є постійним членом Ради безпеки, і вона проти себе голосувати не буде. Але це не говорить про те, що ми не мали би більш активно, енергічно і жорстко вимагати від всіх виконання цього рішення. На великий жаль, протягом останнього року, я так скажу дипломатично, українська держава практично перестала застосовувати оце дуже важливе рішення Міжнародного суду ООН щодо відміни заборони діяльності Меджлісу кримського народу як такий мобілізуючий фактор для протидії Росії. Це шкода, це треба відновити. От в 17-му році, якраз коли виникло це рішення проміжне суду ООН, тодішньої уповноваженої України в Міжнародному суді ООН Володимир Василенко, він тоді виступав на прес-конференції і він звертався до міжнародної спільноти з такою інформацією, що окупанти, вони намагалися створити імітацію того, що в Криму є вільний доступ до української мови, тобто тих проміжних пунктів, але вони створили клон, фактично, певний клон Меджлісу, такого представницького органу, але навіть коли вони створювали оці органи влади кримсько-татарської, вони ж не назвали їх органами влади, вони назвали їх організаціями. От, пане Рефате, от той факт, що окупанти не можуть визнати за кримсько-татарським народом права, можливості зреалізовувати свою цю політичну суб'єктність, мати свій меджліс, свій курултай, тобто представницькі органи, а ніякі не організації. От на ваш погляд, що це означає? Тому що окупанти, в них же є кілька шляхів, вони не проти кримсько-татарських організацій, вони проти органу влади, який є якраз представницьким органом народу. От про що це для вас? Дивіться, ви абсолютно правильно примітили найголовне. Окупанти російські, вони готові будь-на що, але тільки не визнавати кримсько-татарський народ як суб'єктом на території Криму, не визнавати його корінним народом, а звідси вже і не визнавати його невід'ємне право на і власні свої політичні, культурні інші інституції, на власні політичні інституції, які створюються згідно правил, які ним же, цим корінним народом встановлюються. Ви уявляєте собі таку ситуацію, коли кримсько-татарський народ в повній мірі має можливість, з точки зору окупантів, зрозуміло, має можливість зреалізувати свої невід'ємні права згідно і декларації ООН щодо прав корінних народів, і повністю ці права реалізувати в умовах окупації Криму. Це можна говорити, що це кінець окупації.
Отже, росіяни, як окупанти, дуже чітко розуміють, що будь-яке майже часткове визнання прав кримських татар як корінного народу, а зокрема в тому числі на такі політичні інституції, як Меджліс, це є вже реальний початок їхнього кінця в Криму, російського кінця. Чи не поміщаєте ви кампанію, яка якраз інформаційну, яка якраз нівелює оце значення Меджлісу як інституту влади корінного народу? Тому що я бачу багато дуже в соцмережах саме приниження статусу. І це відбувається ж не тільки з боку окупантів. Тому що, наприклад, якщо говорити про українське правове поле, в 2014 році, в березні місяці, просто в дні, коли відбувалася окупація, Верховна Рада приймає постанову, в якій вона оголошує Меджліс і Курултай представницькими органами, в яких вона говорить про все це. Але далі законодавчого якогось забарвлення все це не набуло. І таким чином, з одного боку, визнання Україною представницьких органів є, а з іншого боку, інструментів для реалізації влади нема. Це теж певне приниження. І тому, таке приниження статусу. От чи не бачите ви тут якусь дивну синергію між офіційним Києвом і офіційною Москвою? Дивіться, ви абсолютно праві в тому, що все те, що, скажімо так, приходить з боку Москви, російських окупантів, це все абсолютно спрямовано проти знищення і політичного інституту кримських татар. Взагалі, все це спрямовано на те, щоб якомога скоріше вичавити кримських татар з своєї власної землі. Все те, що зорганізовано з боку російських окупантів, це є вороже ставлення, і тут треба не стільки, скажімо так, жалітися на це, а скільки знаходити такі адекватні форми протидії такої пропаганди або таких заходів. Інша справа, коли є всередині української держави і особливо всередині влади, нерозуміння і важливості цього того, про що ми говоримо, нерозуміння справжнього місця і предназначення, я так можу сказати, і роль кримсько-татарського народу як корінного народу Криму. І, зрозуміло, я не можу відкидати, що серед частини тих, хто сидить у владі, є ті, які підіграють Росії, підіграють з різних, можливо, там мотивацій. Деякі не хочуть загострення в ході так званого діалогу. Я знаю, там, скажімо, там на зустрічах Нормандської четвірки або на мінських переговорах. Дехто дійсно вже змирився з тим, що Крим нібито не вдасться повернути і відновити державний суверенітет України над півостровом. Не виключаю, що є якісь і прямі агенти. Чому ні? Якщо ми недавно, я маю на увазі українські спецслужби, заарештували генерала СБУ, який був на дуже такій важливій ділянці протидії російській оцій агресії. І знову ж я маю сказати, що останній рік, і це знову пов'язано з зміною влади, багато чого змінилося по відношенню до обговорення Криму і обговорення питань, які можуть наблизити відновлення державного суверенітету України над Кримом. Якщо не обговорюється практично питання відновлення суверенітету над Кримом, суверенітету української держави, то зрозуміло, що ці люди тим більше, я маю на увазі ті, які при владі, вони тим більше не готові говорити про невід'ємні права кримсько-татарського народу. Тому тут вихід тільки один.
наполягати на тому, щоб розглядалися оці 3 законопроекти, які були підготовлені робочою групою Конституційної комісії. Це закон про статус кримськотатарського народу, і там дуже чітко виписані вже в законі, проєкту закону, дуже чітко виписані всі норми, пов'язані з діяльністю Меджлісу кримськотатарського народу. Треба приймати закон про корінні народи в Україні, а це кримські татари, караїми і кримчуки. І треба приймати, розглядати і приймати зміни до Конституції України щодо розділу 10 Автономна Республіка Крим. Це шкода, що український політикум в значній своїй частині, особливо ті, які прийшли у вигляді нових нібито облич, вони абсолютно не розуміють значимість кримсько-татарського фактору саме в відтворенні територіальної цілісності української держави. Скажіть, ви не бачите от в цій такій декларативному визнанні офіційним Києвом Меджлісу, коли визнання є, а наповнення нема? Чи не бачите ви в цьому певну перешкоду для діяльності представницького органу зараз? Тому що дуже багато людей з Криму, вони задаються питанням, а що взагалі робить Меджліс? Нащо Меджліс, якщо він не може домогтися певних рішень від центральної влади? Ну, люди в Криму чекають саме тих рішень, про які ми говорили. Це внесення змін до Конституції України щодо Автономної Республіки Крим. І вам, я впевнений, і довелося дуже багато чути у зверненнях ваших глядачів, коли вони говорять про кримсько-татарську автономію. Тобто про саме реалізацію корінним народом Криму свого права на самовизначення на своїй землі і в складі української держави. І люди чекають от цієї зміни, і все те, що робиться інше, вони вважають це таким, що не дотягує до такого рівня, яке би кардинально наближувало б їх звільнення від російської окупації. І тут люди абсолютно праві, я їх тут підтримую. Але, знаєте, коли ми говоримо, що Київ, скажімо, не приділяє уваги або не розуміє, не усвідомлює, маємо дуже чітко говорити про владу. Київ, він є дуже різним, і в Києві є дуже різноманітні політики, і ми особливо дякуємо тим, хто розуміє про те, що майбутнє Криму в складі української держави безпосередньо пов'язано з майбутнім кримськотатарського народу. Тоді ще одне питання, воно вже пов'язане з діяльністю. Наскільки зараз, ми розуміємо, що діяльність Меджлісу у зв'язку з окупацією змінилася, тому що органи представницькі в Києві, народ знаходиться в окупованому Криму. Але наскільки зараз ви бачите можливість представницького органу вплинути на життя і якісь умови знаходження в окупації представників корінного народу? Наскільки взагалі, не маючи офіційного визнання, не маючи прийнятих законів і змін до Конституції, вам вдається все ж таки відстоювати права кримських татар? Ні, тут треба бути трошки точніше. Воно офіційне визнання є. І є через ту постанову, про яку ви тут згадували, постанова Верховної Ради України від 20 березня 2014 року. І там, де Верховна Рада від імені Української держави дуже чітко визнає Меджліс кримськотатарського народу виконавчо-представницьким органом, єдиним виконавчо-представницьким органом кримськотатарського народу, який обирається Курултаєм кримськотатарського народу, національним з'їздом кримських татар. Це є дуже важливе рішення, і ми на це рішення спираємося у своїй взаємодії з українською державою, з нашою державою і, найголовне, з органами влади української держави. І тут можна говорити не про невизнання державою Меджлісу, ні. Тут якраз визнання є. Тут можна говорити про різне ставлення органів державної влади
до виконання цієї постанови, до, скажімо, або очільників тих чи інших органів влади, до співпраці з Меджлісом кримськотатарського народу. Я хочу сказати, це як в якості такого прикладу, зрозуміло, що наша один із напрямків нашої діяльності, основних напрямків після окупації Криму, це міжнародна діяльність. Ми і раніше цьому напрямку наділяли дуже важливе значення, і ті, хто з Криму, вони це можуть підтвердити. Ми проводили щорічні зустрічі з послами, акредитованими тут в Україні. Ми запрошували різних політиків з європейських і інших країн до Криму і все таке інше. Але після вже власне окупації ця форма діяльності, вона стала, скоріш всього, найголовною наряду поруч з правовою нашою діяльністю. І тут ми знаходимо підтримку дуже серйозну і поважну з боку Міністерства закордонних справ. Скажімо, один із останніх заходів, які відбулися на Раді безпеки ООН, перед тим, як в ООН був оголошений карантин у зв'язку з коронавірусом, це було засідання, яке було присвячено питанню Криму, становищу кримськотатарського народу, правам чоловіка в Криму. І одним із спікерів на цій раді, на цьому засіданні, був голова Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рифате, от в своєму зверненні 26 квітня ви написали, в Фейсбуці ви його розмістили, і ви написали заклик до лідерів нормандського формату підняти на найближчій зустрічі, яка відбудеться між очільниками зовнішньополітичних відомств країн нормандського формату 30 квітня, підняти питання Криму. Росія постійно наполягає, що, крім того, що питання Криму закрите, вони постійно говорять про те, що Крим, що нормандський формат – це не той майданчик. Ми пам'ятаємо, як Володимир Зеленський спочатку обіцяв підняти питання Криму на зустрічі в Парижі лідерів нормандської четвірки, але потім відмовився від цієї ідеї. От на ваш погляд, наскільки взагалі можливо підняти це питання? І якщо воно буде піднято, то як? Ви знаєте, скажімо, той сюжет, про який ви говорили, в моїй заяві, як голови Меджлісу кримськотатарського народу, він з'явився в результаті реагування на дуже багато інших подій, які відбуваються навколо України або проти України, можна тут в цьому випадку так сказати. Ви можете згадати, і згадають ваші глядачі, що буквально десь тиждень-півтори тому був коментарій речника МЗС Росії пані Захарової, коли вона дуже пафосно пояснювала, що МЗС Росії чергового разу повернули без розгляду ноти МЗС України щодо незаконного перебування в Криму президента Росії Путіна і з інших питань. І вона в черговий раз в такій, знаєте, дуже нахабній формі сказала про те, що не треба ніколи Україні піднімати це питання, воно раз і назавжди закрите, Крим є російською територією. Я вам чесно скажу, якщо я був би президентом України, після таких і неодноразових, таких, знаєте, нахабних заяв з боку зовнішньополітичного відомства країни-агресора, я б припинив би будь-які зустрічі в будь-якому форматі, поки б з іншими міжнародними партнерами ми не знайшли б такий спосіб і такі форми, щоб Росія там не наважувалася
стверджувати про те, що Крим – це є російською територією. Чи звертався Меджліс особисто до представництв Німеччини і Франції з цим закликом? Тому що лідерів Нормандської четвірки 4 позицію Росії ми чуємо, і вона є порушницею в даному випадку. Але позиція України, офіційного Києва, вона така дуже контроверсійна. Але є Німеччина, є Франція. Можна звернутися до них з тим, щоб вони підняли це питання. Або якщо вони відмовлять, то принаймні хай дадуть якусь аргументацію. Чи є у вас з цього приводу комунікації з представництвом, з посольствами Німеччини і Франції в Україні? Ну, тут можу сказати, що все те, що стосується наших комунікацій з посольствами провідних країн, то, з жалю, хочу сказати, що комунікації з ними просто абсолютно ідеальні в порівнянні з комунікацією, власне, з органами з власної держави. Ми маємо системні консультації, зустрічі. І все те, що стосується тепер вашого питання, зустрічі я маю на увазі з послами. За необхідністю ми проводимо тематичні консультації з главами міжнародних місій. Ми про це, як правило, і завжди інформуємо суспільство. У нас тут немає жодних таємниць. Але що стосується тієї зустрічі Нормандської четвірки, яка планувалася і, здається, ще планується на 30 квітня, але там щось губу закусив Лавров. І, здається, вони хочуть зірвати цю зустріч. Вони висувають вимоги чергові. Так, вони висовують умови щодо правового врегулювання статусу ДНР і ЛНР. Це якщо цитувати Лаврова. От тут мені, знаєте, дуже просто боляче те, що українська держава не застосовує на відповідь таких абсурдних вимог, абсолютно абсурдно з боку Росії, вимоги, власне, ті, які в нас в Україні базуються на нашому праві, і в тому числі на праві кримськотатарського народу. І замість того, щоб умовляти Росію не порушувати ті чи іншу їхню вимогу, сідати за стіл переговорів, їх треба просто у відсіч на їх вимогам бити своїми, я повторюю, законними вимогами. Все те, що пов'язано з Кримом, відновленням нашого суверенітету над Кримом, відновленням прав кримськотатарського народу, це абсолютно законні і вимоги української сторони мали би бути. І вони би обов'язково знайшли би, і вони знаходять, коли вони ставляться дуже чітко з боку наших міжнародних партнерів. Тому я вам скажу, що ми зараз готуємо листа, але це не стільки пов'язано буквально через тієї зустрічі, яка може відбутися, може ні. Ми готуємо базові такі наші пропозиції щодо країн міжнародних партнерів України, але ми ніколи не хочемо наші пропозиції або звернення, знаєте, яким чином протипоставляти наші взаємодії з власною державою. І такі наші підходи, які ми зараз формулюємо, вони будуть спрямовані як президенту України, уряду України і урядам наших партнерів. Мова буде йти про декілька сфер, пов'язаних з ситуацією в Криму, в тому числі щодо звільнення політичних в'язнів, в тому числі щодо створення міжнародного майданчику нарешті, бо досить про це вже тільки говорити і фантазіювати. І мова буде йти про створення міжнародного плану щодо деокупації Криму. Щодо співпраці з представниками кримськотатарського народу по всьому світу. Було зібрано кілька конгресів всесвітніх. Пройшов на конгресі в Анкарі, якраз і відбулося перше визнання Україною того, що необхідно вносити зміни до Конституції. Це, зокрема, Павло Клімкін, виступаючи на конгресі в Анкарі, в Всесвітньому конгресі кримських татар, сказав, він заявив про те, що Україна надасть статус. Але, на жаль, цього не сталося. Але от зараз, чи є
Як відбувається комунікація з представниками кримськотатарського народу по всьому світу? Чи плануються чергові величезні конгреси, які могли би, можливо, об'єднати кримських татар по всьому світу навколо ідеї як деокупації Криму, так і реалізації в правовому полі прав, надання механізмів кримським татарам для реалізації своїх прав на своїй історичній батьківщині? Да, зрозуміло, що тобто ми теж намагаємося висвітлювати діяльність Світового конгресу кримських татар і наші основні такі потужні організації, ну, і за чисельністю, і за організацією своєї діяльності. Це зрозуміло, що в Туреччині, Румунії, в Литві, в Польщі. Ми проводили до карантинних цих заходів систематично засідання виконавчої ради Світового конгресу раз десь на 3-4 місяці, 2,5, 3-3,5 місяці такі зустрічі, вони відбуваються в різних столицях. Останнім часом більше тут в Києві, бо так воно зручніше і десь, можливо, економніше. Ми готували і зараз просто не знаємо і готуємо конгрес, але не знаємо дату його проведення. Ми планували його на кінець серпня тут в Києві, черговий конгрес, де мали би пролунати звіти і переобрано структури Конгресу, включаючи його керівництво. Ми готуємося, сподіваємося, що ситуація з цією поширенням інфекції коронавірусу буде покращена, і ми зможемо реалізувати цей план. Пане Рефате, останнє питання. Чи бачите ви перспективи повернення представницьких органів кримськотатарського народу до Криму, поки там знаходяться окупанти? Слухайте, якщо немає нічого такого світові, щоб не можна було зреалізувати, якщо є така виявлена, чітко виявлена воля, в тому числі і міжнародної спільноти, особливо зараз, коли відбуваються дуже складні і за своїми наслідками такі потужні процеси, пов'язані з спадом економіки, з цінами на нафту, з пандемією. Я зараз не хочу сказати, що лише Росія потерпає від всіх негараздів, але Росія у зв'язку з специфічністю своєї економіки, з авторитарним стилем управління, вона може, знаєте, всередині своєї дійти до таких дуже кардинальних подій. Я не хочу говорити, що вона зміниться на демократію, але те, що Росія буде дуже важко і, можливо, в неочікуваних формах виходити з цього кризису, це вже очевидно. І тут дуже важливо, щоб ми би готувалися, як українська держава. Я не хочу знову і знову повторювати, але це готуватися, це означає, починаючи від розгляду і схвалення відповідних законів, включаючи Конституцію України, щоб просто прискорити, дати нову енергію міжнародним зусиллям щодо повернення Криму, відновлення суверенітету української держави, і готуватися з точки зору задіяння різних форм. Я допускаю такі етапи, коли Російська Федерація, зберігаючи формальну якусь присутність на якийсь момент, але готуючись до буде відступати. Готуючись до бігства з Криму, вона буде змушена виконувати прямі вказівки міжнародної спільноти, скажімо, у вигляді рішень Ради безпеки.
Але хтось має до цього готуватися. Дякую, пане Рифате. Ну що ж, подякуємо нашому гостеві. З нами на зв'язку був Рифат Чубаров, лідер Міжлісу кримськотатарського народу. Цю програму для вас провела я, ведуча Лариса Волошина. І я хочу нагадати вам читати наш Фейсбук, нашу сторіночку у Фейсбуці, цікавитися останніми новинами з Криму, а також дотримуватися карантину і берегти своє здоров'я. На все добре.